На Тернопільщині готується до відзначення 100-ї річниці боїв українських січових стрільців на горі Лисоня. До ювілейної дати відновили меморіальний комплекс бійців та облаштували пам'ятник. А відомі художники виконали унікальний розпис відремонтованої каплиці у мілітаристичному стилі. Організатори запрошують усіх охочих на урочисте дійство 3 та 4 вересня. Соту річницю героїчного бою легіону січових стрільців на горі Лисоня відзначатимуть на державному рівні. Більше мільйона гривень з обласного бюджету витратили на облаштування легендарного місця. Цими днями завершують останні приготування. Це була реконструкція, фактично відновлення самої могили кургану. Фактично вона була зроблена, ну фактично земляна була. Земляний насип. Зараз фактично ви бачите, що ми її фактично укріпили камінням фактично і зробили такий сучасний меморіальний комплекс. В той же час тут біля гори Лисоня є село Посухів, де є цвинтар січових стрільців. Фактично, коли бої відбувалися на Лисоні, то там був недалеко був госпіталь, і там ті хлопці, які вмерли, то їх зразу ховали на цьому цвинтарі. І ми фактично повністю реконструювали даний цвинтар, зробили такі військові хрести. І то в нас в неділю ще буде відкриття військового цвинтара. Протягом підготовки ми відпрацювали декілька таких інфраструктурних локацій. Це саме мілітарна капличка, яка є отут, власне, на горі Лисоня. Буде проведено пленар наших відомих художників на чолі з Богданом Ткачиком, і вони його майстерно розписали. Фактично, це один з небагатьох в Україні таких подібних мілітарних храмів, скажімо так. Так, для художнього розпису каплиці запросили 6 художників. Вони зобразили на стінах каплиці не лише українських січовиків. Цей унікальний триптих розповідає про всю історію України, починаючи з часів Київської Русі. Тут можна побачити і князя Володимира, княгиню Ольгу, запорожців, героїв Небесної Сотні та воїнів, які полягли в зоні АТО. Що ж стосується, власне, меморіалу, його сторони обкладуть декоративним каменем. Навколо пам'ятника встановлюють невеликий пліт і сцену. Поки що до Лисоні важко дістатись, жодного вказівника руху та непроїзна дорога на гору. Але до вихідних обіцяють все облаштувати. Ми встигаємо, фактично ремонтні роботи будуть проводитися сьогодні, завтра, післязавтра. Фактично так, щоб ми до п'ятниці повністю вклалися, укріпили дорогу. Добратися на Лисоню і назад гості зможуть спеціальним маршрутом. Всіх запрошуємо на потяг, який буде відправлятися о 9-й годині з міста Тернополя. Це буде стилізований потяг стрілецької звитяги. Звідси від потягу будуть забезпечені автобуси для літніх людей, для тих, хто цього буде потребувати, які будуть доставляти до безпосереднього місця проведення заходів, а саме на горі Лисоні. Вкладаючи кошти в інфраструктуру, організатори мають на меті започаткувати туристичний військовий маршрут для гостей міста та області. І курган, і стації українських звитяг, і стрілецький цвинтар Посухові, і форт Бурканові. Це є цілий комплекс для ознайомлення двох-трьохденного маршруту на Тернопіллі. От ви маєте той комплекс. Тим і відрізняється святкування 100-річчя бою на Лисоні від інших свят, які відбувалися до цього часу. Організатори дійства запрошують жителів області 3 і 4 вересня на Лисоню. У програмі заходів прийде освячення каплички, панахида пам'яті заполеглими стрільцями, урочисте відтворення бою українських січових стрільців у боротьбі з російським окупантом, а також спецпогашення ювілейного конверта, концертна програма за участю відомих колективів та вечірня ватра. Ми залучили дуже багатьох відомих людей. Це брати Капранови, це Василь Шкляр, які працюватимуть на літературних локаціях. Це велика реконструкція бою, яка буде відображати, як саме проходили ці бої. Дуже буде багато оприлюднено чудових спогадів. Випустили дуже багато книг і видань, які зараз підняли архіви і вперше розсекретили не лише спогади січового стрілецтва, але також вони і показали про те, що тут були австрійські воїни, угорські воїни. І вперше ми оприлюднимо спогади російських вояків, які воювали на горі Лисоня.